Компанія Ілона Маска SpaceX відправила святковий вантаж у космос. На МКС у суботу буде доставлено різдвяну індичку, соус із журавлини, цукерки та фруктовий кекс. А ще 40 мишей і 36 тисяч хробаків, призначених для досліджень старіння. Та не все пішло за планом. Спочатку старт відклали через неякісну їжу для мишей, а потім перший ступінь ракети впав в океан. Третій день політ нормальний.